Написати у пошуку «Антикорупційна карта ремонтів», зайти на перше посилання. Згодом у переліку міст обрати Тернопіль, і у вас всі ремонти міста як на долоні. За антикорупційною картою ремонтів ви зможете відстежити, чи був зроблений ремонт у вашому дворі, під'їзді або садочку чи школі, куди ходять ваші діти. Тернопіль став 11-м містом, де реалізують антикорупційну карту ремонтів. Це прекрасна можливість залучити громаду і дати можливість громадянам, мешканцям міста теж стати такими антикорупціонерами, теж слідкувати за тим, як і куди витрачаються їхні кошти. І ми цю інформацію по публічних закупівлях на ремонтні роботи перевели в такий онлайн, дружній до користувача формат, просто нанесли цю інформацію на карту. Так от, як ви користуєтеся, наприклад, Google картою, ви можете зайти на антикорупційну карту ремонтів, і на ній теж будуть позначені геомітки з інформацією про закупівлі. У Тернополі за останні 2 роки було укладено понад 1500 договорів на проведення ремонтних робіт і витрачено близько 943 мільйони гривень. Далі ми дивимося топ-3 найдорожчих ремонтів за цей період, які були проведені в місті. Ви можете побачити, що це реконструкція шляхопроводу через залізничну колію – 169 мільйонів гривень, це будівництво дощового колектора – 89 мільйонів, і це будівництво міського кладовища по вулиці Бригадна 4-46, 53 мільйони гривень. У брифінгу також взяв участь Олег Соколовський, керівник управління ЖКГ, благоустрою та екології Тернопільської міської ради, який підтвердив, що міська влада готова до співпраці з такими громадськими ініціативами. Контроль – це дуже важливо, тому що це гроші платників податків, і в тому числі наші гроші, і якість виконання робіт по нашому місту для нас є дуже важливою. Є різні компанії, по-різному вони реагують на ці речі, і ми завжди вітаємо, коли мешканці, громадські організації, інші напрямки готові дуже прискіпливо споглядати на їхню роботу. Ми реагуємо дуже швидко на всі ці мінуси, якщо там відбуваються ті чи інші неполадки. Карта ремонтів відтепер щохвилини автоматично наповнюється інформацією з державного сайту «Прозоро». Аби тернополяни дізналися про проект, регіональні представники розклеють спеціальні оголошення на місцях, де проводили ремонтні роботи, аби мешканці могли перевірити інформацію.